А вот в парламенте сегодня никаких блокад и ультиматумов не было. Зато события на редутах и в областях избранники охотно комментировали и раздавали оценки происходящему. Фракционные и политические. И едва не подрались, правда, совсем по другому поводу. На утреннем заседании парламента сегодня побывала и я. Первым делом в парламенте обсуждают вчерашний разгон радикалов на редутах. Сама помощь, которая не так давно всей фракцией посещала блокпосты, сегодня в зале и у трибуны комментирует события. Вчера сталася экстраординарная ситуация. Власна держава выступила против власних людей. Что робити? Уряд має негайно звільнити міністра внутрішніх справ та керівника антитерористичного центру. Чому? Тому що влада вчора привела до дестабілізації українську державу. А те нардепи, які громче всіх призивали к блокаді, з депутатського кресла сообщають новості о Донбасі. Прохання зараз зробити звернення від парламенту до міністра внутрішніх справ з вимогою припинити тактику скотського поводження з людьми, які захищали цю державу. Людей треба доправити до адвокатів і до лікарень, бо частина з них побиті, а не тримати на блокпостах. Другие фракции не так драматичны в трактовке вчерашних событий и больше сосредоточены на политических мотивах тех же участников блокады. Чому там не було політиків і чому вони підставляли ветеранів, які щиро вірять в ідеї? Якщо ми говоримо, що зброя була зареєстрована, то звідки взялися гранати? Наскільки я знаю українське законодавство, вони не можуть бути зареєстровані. Я вважаю, що дії поліції були виваженими, чіткими і діяли відповідно до чинного законодавства щодо дій в зоні антитерористичної операції. Скажіть, будь ласка, чи є у когось право бути понад законом? Немає такого права. Говорили депутати і об економічних последствиях блокади, но одну тему попытались перебить другой. Уважаемые блокадники, вернее, неуважаемые блокадники. Розмовляєш українською? Українською ще раз тобі говорю. Шановний пане Вілкол, у вас перфектна українська мова. Будь ласка, я дуже прошу відійти всіх. Я прошу всіх відійти від трибуни і дати можливість представнику опозиційного блоку виступити. А подошли к трибуні фронтовики. Правда, о необхідності виступати на українському те вспоминають уж очень збирательно. Цієї п'ятниці була ситуація, коли представник від Народного фронту виступав з трибуни російською мовою. Так само, як представник радикальної партії виступав російською мовою, перейшов на українську. Або один до всіх закон, або, будь ласка, давайте шанувати одне одного. В ітогі нардепу Отопоблока далі слово. Ми требуємо винести в зал ті законопроекти, які потрібні нашій країні. Ті законопроекти, які підтримують людей. Це зниження комунальних тарифів в два рази. Но вместо этого парламенту предложили вернуться к языковым законопроектам. Я вніс законопроект, що всі виступи на засіданні Верховної Ради України можуть вестись тільки державною мовою. А після теми блокади осталось жити тільки в кулуарах. І тоді, коли Служба безпеки проводить рейди і вилучає гранати, незареєстровану зброю, і серед там десятка патріотів знаходяться ще багато колишніх, вибачте, зеків, то ми дочекаємось того, що ці люди з'являться в Полтаві, як вони зараз з'являються в Чернігівській області, сьогодні пікетують Чернігівську адміністрацію, в інших областях, а потім прийдуть в Верховну Раду і поставлять гранату на трибуну Верховної Ради і скажуть, хто не проголосує. Буде розстріляний. З самого початку блокади позиція нашої фракції була, що це не повернення території, а ми повинні їх повернути, ми повинні відновити територіальну цілісність України. Напевно, потрібно повернутися до Мінських угод в цьому сенсі, що потрібно відновляти економічну співпрацю для того, щоб території були повернені. Тому що будь-яка блокада, будь-які обмеження – це обмеження контактів і це відштовхування території. В повестке дня же вопросы международные. Из успешно проголосованных Рада ратифицировала налоговую конвенцию с Люксембургом. А дальше нардепы взялись за финансовые документы. По привычке голосовали по несколько раз. Є, ви бачите, угода з Люксембургом, яку проголосували і знову відкрили ще один офшор, замість того, щоб відкривати і повертати кошти. Є профондовий ринок, що до людей недоступно. Є законопроекти про деривативи, що теж до людей недоступно. Розумієте, мене таке враження, що Верховна Рада відірвалася від простого народу. Ну, ми ж знаємо, що все з'являється ближче к четвергу. Тому слідіть за руками
депутатов в четверг. В четверг в парламенте планируют утвердить членов Центризбиркома. Правда, фамилии кандидатов в нардепы до сих пор не знают. Хотят принять закон о запрете двойного гражданства. И к этому времени, кроме президентского законопроекта, появились еще две версии закона. Но что сегодня можно засчитать, так это, наконец, в парламенте распределили 40 нардепов по комитетам. Гляди, и написание законов пойдет и быстрее, и качественнее. Екатерина Лысенко, Ирина Романова, Владимир Самченко, Геннадий Аникенко. Подробности телеканал «Интер».